Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник Слобака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали 12-ту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає 13-та частина цього місяця. Ну що, поїхали? Сьогодні вранці о 10:00 мама просила мене спуститися та розбудити Родрика. Та спустившись сходинками до підвалу, я здогадався, що трапилася якась серйозна халепа. Підлога у підвалі була вкрита водою завгалипшки щонайменше по коліна. Гадаю, всього того снігу виявилося забагато, щоб земля могла його втримати, тож підвалу затопило. Я сказав мамі хутко спуститися, коли вона це зробила, вона реально засмутилась, що в нас зіпсувалися речі, але якщо чесно, то воді плавали речі, які я мріяв розтрощити. Мама зберігає по коробці спогадів на кожну з нас дітей, а моя стояла на нижній полиці, тож більшу частину затопила водою. У тій коробці лежав мій календар пісення у ліжку, коли я був 8-річним. Дозвольте мені просто сказати на свій захист, що в мене тоді була чудова причина пісяти в ліжку. Тоді я, перш ніж лягати спати, випивав дуже багато води, а потім мені снилось такі намахані сні, через які починав ходити в туалет. Я нарешті дотепав, у чому річ, але тільки після того, як у мене з'явилось підналіпок із набоймосним личком. Промокло кілька моїх шкільних альбомів за мого чи класа, а тут я теж не проти. У моїй коробці спогадів лежав мій альбом за 5 клас, а саме там нам дозволило обирати будь-яке тало для своєї шкільної світлини. Я виявився єдиним на всю школу, хто обрав тало природи. Я знав, що мав просто зупинитися на звичайному тлі, але мама вмовила мене на нього, коли зі школи додому не дійшли зразки. «Обери це, в тебе буде такий суворий вигляд». Я справді не розумію, чому мама так засмутилась. Більшість того, що зіпсувалося, лежало у підвалі не просто так, а через те, що ми ніколи цим не користуємось. А ще мама дуже засмутилась через лужкову карусель, яку бабця подарувала нам на 5 чи 6 років тому. Гадаю, ми мали зібрати площі з кожної країни землі, але ми дійшли лише до Канади. Мені справді була шкода мами, коли вона довідала, що зібрався один із родинних фотоальбомів. Кілька років тому мама захопилась скрапбукінгом, і вона дуже довго різала наші світлини та робила ці шикарні сторінки з фото. Але в тому альбомі є одна сторінка, яка мені не подобається, тому що Родрик постійно в мене нею дарашнить. Це та, де в мене сталася істерика перед катанням на поні на ярмарку штату. Родрик завжди каже, що я злякався поні, та це зовсім не так. Я злякався хлопа, який працював із поні, та мама вирізала його зі світлини. До речі, про Родрика. Схоже, затоплення його геть не обходило, власне, готовий побити собі заклад, що якби я його не розбудив, він би і далі спав, навіть якби його ліжко попливло вгору сходом та випливло з дому. Решта дня минула кепську, вода у підвалі все перебувала, тож нам довелося робити лінію передачі відео із кількох іграшкових відерець Менні. Тато зателефонував зі свого номера в готель, щоб дізнатися, як ми там, і мама розповіла йому, що сталося. Тато сказав, що йому дуже шкода, що він не вдома і не може допомогти, але щось мені підказує, що влаштовує те, як все склалося для нього. Я б залюбки помінявся зараз місцями з татом, бо в нього чистий номер і величезне ліжко, на якому ніхто крім нього не лежить. Мама сказала мені та Родрикові, що оскільки підвал затоплений, нам доведеться розділити мою кімнату. Вона сказала, що наумбом буде коректно звикнути до наявності сусіда по кімнаті, бо це підготовка до вишу. Цього літа ми з Родриком пожили в одній кімнаті на вихідних. Нам довелося провести кілька днів у бабусі, поки мама з татом возила мені до дитячого парку розваг. У бабусі є гостьова кімната, тож я вирішив, що один із нас спатиме на її дивані,
а іншому дістанеться ліжко для гостя. Проте бабуся сказала, що гостьова кімната зайнята, тож ми там спати не можемо. Всю кімнату вона відвела Соні, песикові, якого ми їй віддали, та навряд чи можна було здогадатися, що це той самий собака, адже бабуся так щедро його годує, що він схожий на кліща, який от-от лусне. Бабуся сказала, що ми можемо спати разом на розкладному дивані, який стоїть у вітальні, але той диван укритий пластиком, тому що вона не довіряє нам, дітям, чи ми повинні пролили на нього що-небудь. Тож ми з Родриком цілі вихідні проспали бік о бік на широченому розкладному дивані. Щоранку я прокидався в калюжі поту і навіть не знав, на Родриків це під чи мій. Я цілком певний, що в'язниці сплять на двохповерхових ліжках, тож якщо мене посадять, то принаймні я матиму краще мов для спання, ніж цього літа в бабусі. Ну от і все, ми прочитали 13-ту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає 14-та частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Денис ТВ. До побачення!